Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч стерлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Вівторок, 26 листопада, 7 ранку. А це означає, що на телеканалі ICTV2 розпочинається ранок у Великому місті. І в студії у нас сьогодні традиційно Юлія Зорій, Олександр Швачка і Григорій Герман. І він не розпочне. І починає, Грішка, да, давай. Я розпочинаю. Розпочинаю із новини про те, що здавалося б, що санкцій вже не може бути більше, але тим не менш. США наклали санкції на один із найбільших банків Росії – Газпромбанк. Це може створити справді великі проблеми для економіки Росії, але тут же виникає питання, а чого раніше на Газпромбанк не звертали увагу? І чи приєднається до обмежень Євросоюз, і як все це взагалі може позначитись на Росії? Усі подробиці далі у сюжеті. Державний «Газпромбанк» – третій за величиною активів Банк Росії. Він фактично останній великий російський банк, який не був відключений від системи банківських переказів SWIFT і зберігає можливість працювати з основними світовими валютами. Чому це важливо? Приблизно 43% всіх переказів через SWIFT проходять в доларах США і 32% – у євро. Тобто 3/4 всіх операцій. За долари та євро Росія продає свою продукцію та купує імпорт. Система SWIFT надає гарантії безпеки переказу коштів. Через це вона найбільш поширена у світі. Це не означає, що немає інших систем міжбанківських переказів, чи що ними ніхто не користується, але вони не мають такої довіри клієнтів. Відключення банку від системи SWIFT дуже ускладнює можливість для міжнародних розрахунків. Ось чому після повномасштабного вторгнення в Україну Росію покарали, відключивши низку російських банків від системи SWIFT. Експортувати свою продукцію і купляти необхідний імпорт Росії стало набагато важче. Зарубіжні фінансові установи дедалі частіше відмовляються приймати платежі з Росії. Навіть дружній Китай повертає російським банкам до 80% переказів або взагалі відмовляється з ними працювати. Це викликано побоюванням, що операції з російськими підсанкційними установами можуть вдарити і по них. Але «Газпромбанк» уникнув санкцій і відключення від SWIFT. Справа в тому, що через «Газпромбанк» проходять всі розрахунки європейських країн за придбаний у Росії газ. Оскільки продаж газу не потрапив під європейські санкції, то і «Газпромбанк» відносно вільно працює на світовому фінансовому ринку. Наприклад, у Сполучених Штатах він лише не може брати позики, хоча під санкціями знаходяться його топ-менеджери і дочірня IT-компанія. А в Європі санкції проти «Газпромбанку» запровадила лише Велика Британія. Однак тепер Сполучені Штати збираються заборонити «Газпромбанку» проводити розрахунки у доларах та мати будь-які справи з американськими банками. Остаточне рішення ухвалять до кінця листопада, але американці вже попередили про свої наміри партнерів по Великій Сімці. Правда, фахівці зазначають, що «Газпромбанк» не був надто тісно пов'язаний з американською фінансовою системою, на відміну від європейської. Але рішення США накласти санкції на «Газпромбанк» може спонукати ЄС до прийняття аналогічних обмежень. І той факт, що США, як найбільша країна НАТО, іде на такий крок і попереджає про це партнерів, може свідчити про те, що таке рішення назріває і у Європі. Зараз Європейський Союз готує 15-й пакет санкцій проти Росії. Можливо, якоюсь мірою в ньому вже будуть обмеження і щодо «Газпромбанку». Але чому саме зараз уряд США вирішив запровадити обмеження проти «Газпромбанку», який уникав санкцій майже 3 роки після початку повномасштабної війни? Експерти вважають, що причина у результатах президентських виборів в США. Як у самих Сполучених Штатах, так і у Європі поки немає розуміння, якою буде політика Трампа щодо Росії. Тому адміністрація Байдена поспішає ухвалити рішення, які потім Трампу буде важко скасувати. Хоча санкції проти банку, який відповідає за газові розрахунки, можуть бути навіть вигідні Трампу. Зокрема, Європа готова відмовитися від купівлі російського газу та замінити його на американський скраплений газ. На це натякнула глава Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн під час телефонної розмови з новообраним президентом США. Якщо Трампа зацікавить пропозиція Брюсселя, це призведе до остаточного виходу Росії з європейського ринку газу, що у свою чергу допоможе тиснути на країни, які виступають за зближення з Росією, такі як Угорщина чи Словаччина.
Але роль «Газпромбанку» для Кремля значно більша, ніж просто оператор розрахунків за газ. Після блокування активів Центробанку Росії за кордоном, «Газпромбанк» фактично став його напівлегальною заміною. На його рахунках зберігаються величезні запаси валюти, які Росія закумулювала після повномасштабного вторгнення в Україну. За оцінками фахівців, влітку 2024 року тіньові резерви на рахунках «Газпромбанку» могли досягти 180 мільярдів доларів. Ці гроші Росія може використовувати для обходу санкцій та оплати імпорту підсанкційних товарів. Але після введення американських обмежень до діяльності цього банку буде прикуто більше уваги. Рух коштів по його рахунках будуть відстежувати. І якщо виявлять операції, які порушують режим санкцій, чи що його діяльність допомагає російському військово-промисловому комплексу, величезні кошти «Газпромбанку» можуть заарештувати. Це не тільки значно ускладнить для Росії розрахунки за контрабандні товари, але навіть підірве і так хитке становище рубля. Адже з одного боку банк допомагає російським експортерам з розрахунками і забезпечує підтримку економіки, а з іншого боку сприяє надходженню в країну валюти. Таким чином, активи «Газпромбанку» допомагають утримувати рубль у відносній стабільності. Але після того, як Мінфін США заборонив московській валютній біржі торгувати доларом, а тепер і після введення санкцій проти «Газпромбанку», курс рубля може остаточно стати фікцією. Та чи може Росія відповісти на нові санкції, особливо якщо вони загрожують стабільності національної валюти? На думку експертів, все обмежиться войовничою риторикою. Російські банки не відіграють якоїсь вагомої ролі на глобальному фінансовому ринку, а погрози припинити постачання енергоносіїв уже безглузді. Зокрема, Європа переважно вже знайшла замінники російським вуглеводням. Та й США, як ми зазначили раніше, не проти зайняти місце Росії на енергетичному ринку. Російський державний «Газпромбанк» – один із ключових елементів для обходу санкцій та купівлі Росією критично важливої підсанкційної продукції, а також валютна підпорка для слабнучого рубля. Введення проти «Газпромбанку» американських санкцій може призвести до остаточної втрати Росією європейського ринку газу, ускладнення розрахунків за сірий імпорт і навіть обвалу російської валюти.